Жителі Донбасу чекають на повідомлення, чи надали їм субсидію та якою буде сума. Більшість знайде відповідний розрахунок у поштовій скринці. Проте декому доведеться звертатися до районних управлінь соцзахисту. Чому, розкаже Ольга Григор'ян. До інформаторів в управлінні соцзахисту черга. Люди прийшли за повідомленнями про надання субсидії. Кажуть, будуть чекати хоч годину, бо за комунальні треба платити, а скільки – ще не знають. Отримати документ про те, що мені положена субсидія і там розмір оплати за всі комунальні послуги. Володимир оформляє субсидію вже втретє. Без неї опинився б в боргах. Пояснює, погасити суму в платіжках за його пенсію нереально. Чуть-чуть полегше, дихати можна. А якщо б все платилось по цим цінам, я не знаю, що б було. Те, що за повідомленням до управління соцзахисту треба звертатись самому, Володимира попередили друзі. Галина Петрівна теж прийшла по свій розрахунок. Жінка робить це вже вдруге. За октябрь мені дали, значить, все правильно, за ноябрь. Нет у вашого листочка. Йдіть в місто для людей, там будуть ваші листочки розпечатані. Прихожу я в місто для людей, а там, кажуть, нам ніяких листочків не давали, і там нету світу. Спеціалісти пояснюють, повідомлення про надання субсидії містяни мають знайти у поштовій скринці. Розносити їх працівникам управління допомагають голову ОСББ та житловики. Проте не всі. Тим, хто розрахунків не отримав, рекомендують завітати до районних управлінь соцзахисту. Частний сектор, місто для людей, жильйоцентр видаємо ми. Приходіть за повідомленням з паспортом. Зараз роздають повідомлення за жовтень. Розрахунків за листопад доведеться почекати. За ноябрь ще розрахунків не було. Почнуть тільки прокручувати. Ну, це треба розрахувати весь город, тому це треба якесь час. Перевірити своє право на субсидію можна і в інтернеті, але чиновники попереджають, там дані можуть бути застарілі. Ольга Григор'ян, Нестор Бондаренко, телеканал «Донбас».